шаришь. Когда шаришь про спорт. Команда Євротехнон буде 8 матчів, 7 перемог, 1 поразка. Поразка, яка в останньому турі була проти команди Вулична Їда, яка на третьому місці. І ось він, гол 1-0. Третя хвилина, і Ігоря Ладін забиває цей м'яч, який знову відзначається Ладін з гольової передачі Олександра Супруна. Ось Євротехнон буде. Удар заблоковано, і що добиває? Є продовження. І ще знову момент, може бути удар. Є удар, 2-0! 2-0, Євротехнобуд забиває 2-5. Ось так от, друзі. Хто забиває? 76-й номер забиває. Андрій Некрасов забиває. Що продовження Плейтіка можуть вийти. Передача, і буде удар. Є удар! Гол! 1-2, друзі. 11-та хвилина. Удар! Гол! Має фолу, все чисто, можна грати. І ще один без фолу, можна грати. Затяни удар! Гол! 2-3, друзі! Вау, забиває четвертий номер Віталій Колєсніков на 20-й хвилині з гольової передачі Дмитра Космакова. Дуже гарячий. Без фолу. 2-1, передача, удар, Литовченко на місці, перерив, все, закінчується час. І удар по воротах є в руки Скалево. За проміжного Плейтіка витається удар з носка, ну, вертає двох, Ігор Ладін як чудово діє. Вибачте, що коректно, може у когось мінус мух, але ні. Передача, удар по воротах, і що? Що є продовження далі, може бути пристрільна передача, є прострілі, це удар все ж таки. Є продовження передачі, далі. Шаришь. Когда шаришь про спорт.